Практика обговорення мистецьких експозицій повертається до Івано-Франківська. Запроваджує таку місцевий осередок Національної спілки художників. У їхній виставковій залі, звільненій від промислових ярмарків, час до часу проводили тематичні творчі вечори чи зібрання за професійною приналежністю. А от таких організованих обговорень не практикували. До участі у першому з них запросили усіх небайдужих до мистецтва. І не лише художників, але й мистецтвознавців, представників інших творчих фахів. Якщо подібне стане традицією, каже очільник обласного осередку спілки, це посприяє свідомішому підходу до своєї діяльності, а кількість виставок могла б отримати якісніші характеристики. В сухому залишку мала би бути орієнтація на щось вище, ніж просто так на рівні плінтуса, знаєте, з одною роботою відстрілюватися і на Різдвяну, і на Великодну, і на до Дня Незалежності, і до Дня художника. Тобто я озвучую виставки, котрі є груповими. Обговорення розпочали із виставки «Свою Україну любіть», яку відкрили 2,5 тижні тому. Вона присвячена 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка. У експозиції усі види образотворчого та розмаїття декоративно-прикладного мистецтв. Графічні та акварельні листи, живопис і скульптура, гобелени і витинанки, а також пластика шкіри. Портрети Кобзаря і фантазії на тему його творчості представили усі покоління. Від 87-літнього заслуженого художника Івана Лободи, в арсеналі якого ціла Шевченкіана, до студентів Інституту мистецтв. Загалом понад 60 авторів. Насправді відгукнулися і якось так не присохло. Тобто ми навіть собі дозволили значну частину творів відхилити на користь, власне, тої якості експозиційного ряду. Виставка «Свою Україну любіть» діятиме до неділі 23 березня. До речі, вона не остання у циклі присвят ювілею генія. Посеред травня відкриватимуть ще одну тематичну експозицію народного мистецтва Прикарпаття.